Для чого прийшов Ісус Христос? Справді. Ну, всі скажуть, ну, щоб викупити нас правильно, щоб ми мали життя вічне. А я вам хочу сказати, але якщо ми заглибимося далі, то Христос прийшов, щоб відновити людину. Щоб людина стала тим новим творінням. Щоб ми стали Божими дітьми. Святими, праведними, чуєте, чистими. Саме для цього прийшов Христос, щоб ми далі виконували волю Божу. Щоб ми отримали цю перемогу, яка була звершена на Христі, над сатаною, над гріхом, над хворобами, і передана нам, щоб ми цю перемогу високо підняли і несли її людям, щоб і вони, побачивши нас, йшли разом з нами, церквою Христовою, вірою, правдою, любов'ю Божою, йшли до інших, йшли. Іоанна, це 3:3. Невже ви не почуєте? Сьогодні сам Христос мені говорить, кажи, Михайло. І я кажу, так написано. І це слово в мені. І воно не може вийти вже з мене. І я постійно кажу, Іоанна 3:3, Марка 1:15. Ну, ви не можете. Не можете. Через ту брехню, яку вам нав'язали сьогодні в церквах ваших. Багато християн чують брехню про Христа. І коли я говорю про те, що я зараз сказав, вони розуміють, що дуже багато ворогів Христа. Але ж не будьте ви ворогами. Якщо ви чуєте, що сказав Христос, як можна відкинути? От як наважитися тим людям, які кажуть постійно, Ісусику, Ісусику, я люблю тебе. Які плачуть, які поклони б'ють. Які вже й не можуть поклони бити, а вони все рівно б'ють. Тихенько, ну вони і сунуть куди? В храми, ідуть, приставляють ті ножки свої, спрацьовані, ті бабушки, по селах, будемо казати. Ідуть під гору, тому що церква на горі, вони все рівно йдуть туди. Ідуть, щоб свічку Богу поставити. Чого ви йдете в церкву? Хіба не щоб почути Христа, щоб не почути Його Слово? Щоб не сказати, як сказала та ж Діва Марія, нехай буде по Слову Твоєму, а ви по якому Слову живете? По Слову деномінації? По Слову те, що придумали вам люди? Я, знаєте, отак роздумую, думаю, Господи Боже мій, але ж маса людей, ті, що приходять в ці храми, деномінаційні, я кажу так, тому що всіх, вони приходять туди і після того, слухаючи все те, що там говорять, і все, що там роблять, бачачи, вони що? Вони йдуть звідти, йдуть пустими. І багато світських, вони навіть не хочуть туди приходити. Каже, а що я там, що мені там робити? А молодь каже, та я ще, почекайте, я ще трохи поживу, а потім прийду. А якщо не доживеш? А чого ти не доживу? Ну, піди, подивися на цвинтар, в яких руках там люди лежать. Зараз не треба навіть читати фото. Всюди фото, фото, фото. І ми бачимо, скільки молоді там лежить. Тому багато людей відкинули Його слово, відкинули істину, відкинули. І перестали вірити Йому.